Якщо ми говоримо за даними Міжнародної організації з міграції, практично 90% постраждалих, тобто людей, які прийшли через статистику цієї організації, отримали якусь підтримку і різні форми реінтеграційної допомоги, це люди, які попали в ДНР работоргівців і постраждали саме від трудової експлуатації. Трудова експлуатація. І це говорить лише про те, що люди з самого початку планували працевлаштуватися. І це працевлаштування, на жаль, закінчилося для них експлуатацією. Це точно. І Хмельниччина, в принципі, не відрізняється від загальноукраїнської статистики. Більше того, якщо ми говоримо сьогодні, що Україна займає четверте місце по кількості постраждалих громадян України на теренах, серед інших країн, да? От у нас є величезна кількість країн, де громадяни України попадають в ситуацію жертв торгівлі людьми, то Україна сьогодні, згідно статистики, займає четверте місце по кількості постраждалих. І 90% залишається це люди, які постраждали від трудової експлуатації. А розмовляючи з цими людьми, ми говоримо про те, що люди погоджувалися працювати нелегально. І для них це закінчувалося трудовою експлуатацією. Саме вони шукали роботу, саме вони повірили оголошенням, саме вони повірили те, що їм обіцяли високі заробітки, а насправді їм або взагалі нічого не платили, або взагалі заплатили зовсім-зовсім не те, наскільки вони вклалися в ту роботу. Вони працювали по 18 годин в жахливих умовах, повернулися з цих робіт абсолютно, можна сказати, маючи вже інвалідність, маючи вже проблеми з подальшим взагалі працевлаштуванням. Тобто ось така статистика і такі, якби, якщо дуже прив'язуватись до Хмельниччини, то ми говоримо про все ж таки нелегальне працевлаштування і потім наслідки цього нелегального працевлаштування. Це ми маємо на увазі працевлаштування на даному області чи за кордоном? Якщо взяти те, що Україна займає сама по собі, що громадяни України на території України попадають в трудову експлуатацію від інших громадян України, то все ж таки це стосується і громадян, які працюють безпосередньо на Хмельниччині, і громадян, які працюють з Хмельниччини, поїхали працювати десь в інших регіонах України, і громадян, які поїхали працювати за кордон. Велика кількість людей їде в Російську Федерацію, але тим не менш Україна, Київщина, там Херсонщина свої в різні періоди року приймає людей для того, щоб люди там працювали. Під по різних напрямках, сільськогосподарська робота, якась будівництво. Тобто залишаються ці якби питання відкриті.